ранкові новини вівторка. Я Катерина Сривкова. Вітаю. Одного українського військового поранено на сході країни. Воїна евакуювали до лікарні. Його стан задовільний. Минулої доби бойовики 9 разів порушували режим тиші. Поблизу Водяного та Гнутового ворог гатив із мінометів, а на підступах до Світлодарська бойовики вели вогонь із великокаліберних кулеметів та гранатометів. Сьогодні на передовій вже зафіксували 3 ворожих обстріли, зокрема із заборонених мінометів 120-го калібру. Режим припинення вогню на Донбасі та відновлення роботи пропускних пунктів – ці питання планують розглянути на засіданні тристоронньої контактної групи. Кроки з деескалації сьогодні мають обговорити на рівні робочих підгруп, а завтра – на загальному засіданні. Українська сторона вже запропонувала документ, що посилює відповідальність за порушення режиму припинення вогню. Цей план взяли за основу представники ОБСЄ, зазначив голова української делегації у ТКГ Леонід Кравчук. В Одесі в житловому будинку рвонув газ. Постраждало подружжя пенсіонерів. Двох літніх людей дістали з-під завалів та доправили до лікарні. Вони у стані середньої тяжкості. Вибух стався у старому будинку близько 10-ї вечора. За даними ДСНС, площа руйнування становить 150 квадратних метрів. Одна жінка постраждала під час пожежі у багатоквартирному будинку Рівного. Мешканка однієї з квартир на третьому поверсі ще до приїзду рятувальників вистрибнула з вікна охопленої полум'ям будівлі і впала на легковий автомобіль. Із переломом ноги її доправили до лікарні. Вогонь пожежники приборкали. В одній із квартир вигоріла кімната та речі домашнього вжитку. Причину встановлюють. Банду викрадачів елітних автівок затримали працівники Нацполіції. Зловмисники діяли на території одразу кількох областей, а їхню діяльність прикривали двоє кримінальних авторитетів Черкащини. Для викрадення іномарок спритники мали найсучасніше дороговартісне обладнання, крадене перепродували або ж повертали власникам за винагороду. Накрили банду в Харкові під час чергової спроби поцупити дороге авто. Всі фігуранти затримані. Наразі перебувають судові засідання щодо обрання запобіжного заходу. Організатору обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою застави у вигляді 4 100 000 гривень. Рівненська область може залишитися без донорської крові. У єдиному на весь регіон центрі служби крові закінчуються запаси тест-систем, за допомогою яких кров перевіряють на інфекції. Моя колега Сніжана Сидорук намагалася з'ясувати, чому виникла проблема. Просто так вирішила допомогти. Сюди, до Рівненського центру служби крові, щодня навідується більше як півсотні донорів. Вікторія Якимчук регулярно здає кров майже 15 років, а нещодавно забула на сполох. У центрі крові закінчуються тест-системи. Ці люди працюють майже в цілодобовому режимі. Це все дуже серйозно. Якщо це все закриється, закінчиться ці тест-системи, ми будемо просто без крові. За допомогою тест-систем, пояснюють медики, донорську кров перевіряють на гепатит, ВІЛ-інфекції та сифіліс. Але запасів цих систем лишилося щонайменше на тиждень. Така ситуація критична, пояснює очільниця медзакладу, бо неперевірену кров використовувати не можна. А Центр служби крові у Рівному – єдиний на всю область і забезпечує компонентами крові всі лікарні Рівненщини. Ми із власних коштів, які були заплановані на інші медикаменти, ми на 300 тисяч закупили з цих коштів, проводили тендер, і зараз навіть якби нам додали якісь кошти, то це по-новому треба проводити тендер, і це затягнеться десь до 2 місяців. Стільки часу, кажуть медики, у них немає, тест-системи треба вже, бо пацієнти чекати не можуть. Щомісяця на ці комплекти реагентів Рівненському центру крові потрібно близько 50 тисяч гривень. Закуповувати цей розхідний матеріал має централізовано Міністерство охорони здоров'я, але поставки затримуються вже більше року. Уже просили, в деякій області мали чуть-чуть надлишки, бо це ж не можна спрогнозувати точну кількість донорів за рік. І вони перерозподіляли нам. Та самотужки з проблемою нестачі тест-систем у центрі крові впоратися не можуть. До того ж, закінчуються запаси одноразової пластикової тари, в яку збирають кров. Натомість обласні чиновники від медицини заспокоюють. Згідно запевнення Міністерства охорони здоров'я, зриву постачання не буде і ми зможемо продовжити роботу щодо заготівлі донорської крові. Постійні донори сподіваються на поставки від держави, однак не надто вірять словам чиновників, а тому звернулися по допомогу в усі можливі благодійні фонди України, бо ж ціна питання занадто висока.
Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини телеканал Інтер. Рівне. ЄС подав до суду на AstraZeneca через затримки з постачанням протиковідної вакцини. Єврокомісію обурило, що у січні компанія заявила, не зможе надати узгодженої контрактом кількості препарату. І до кінця першого кварталу доправила європейським країнам лише 30 мільйонів доз. Це утричі менше обіцяного. За прогнозами, будуть провалені поставки і у другому кварталі. На більшій частині території Німеччини почала діяти комендантська година. Навіщо її запровадили, які штрафи загрожують порушникам і чи звільнять від цього обмеження вакцинованих громадян? Тетяна Логунова розповість. Поодинокі перехожі, порожній громадський транспорт і припарковані автівки. Так у нічний час тепер виглядають Берлін, Мюнхен, Гамбург та інші великі міста Німеччини. У більшості регіонів країни діє комендантська година. Її автоматично запровадили усюди, де зафіксовано понад 100 нових випадків зараження коронавірусом на 100 тисяч населення. Це новий інструмент у нашій боротьбі з пандемією, і я переконана, що він необхідний. Наразі у нас вирує третя хвиля і домінує більш заразний варіант вірусу. Знаходитися на вулиці без поважної причини німцям заборонили з 10 вечора до 5 ранку. Виняток зробили для людей, які у пізній час повертаються додому з роботи або терміново мусять провідати хворого родича. А ще для тих, хто хоче вийти на пробіжку чи прогулянку перед сном. Втім, робити це дозволяється тільки поодинці. Порушникам загрожує штраф від 50 євро. Жодній країні ще не вдавалося подолати третю хвилю без суворих карантинних заходів, до яких належить і комендантська година. Єдиний загальнонаціональний механізм аварійного гальмування епідемії – це той інструмент, який допоможе нам зупинити темпи поширення коронавірусу і врятувати систему охорони здоров'я від перевантаження. З канцлеркою не згодні вчені. Вони проаналізували, як різні карантинні заходи впливали на статистику захворюваності. Найбільш ефективним інструментом виявилася аж ніяк не комендантська година, а закриття шкіл і дитсадків. Наше дослідження показало, що ефект нічної комендантської години по суті нульовий. Ми порівняли статистику захворювання в регіонах, де на початку року вже запроваджували це обмеження, і де ні. Нам не вдалося зафіксувати жодного статистичного значущого ефекту. Запровадження нічної комендантської години намагаються оскаржити і в Конституційному суді. Цей орган вже отримав кілька десятків скарг від політичних партій і простих громадян. Тим часом інфекціоністи закликають уряд звільнити від дотримання комендантської години вакцинованих жителів країни. І тих, хто нещодавно перехворів на коронавірус і має антитіла. Відповідну пропозицію уряд планує розглянути найближчими днями. Тетяна Логунова, Геннадій Нікієнко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Столиці Естонії та Фінляндії може з'єднати новий підводний тунель. Уряди країн підписали угоду про прокладання транспортного шляху Талін-Гельсінки. Міста з'єднають залізничним тунелем, що проходитиме під Фінською затокою. Проєкт передбачає будівництво магістралі завдовжки до 70 кілометрів на глибині майже 200 метрів. Сподівається, що подорож від Гельсінки до Таліна триватиме до півгодини. Потяги під водою рухатимуться зі швидкістю до 200 кілометрів на годину. Реалізація такого проєкту займе від 10 до 15 років. Кросівки майже за 2 мільйона доларів пішли з молотка аукціонного дому Сотбіс. Взуття раніше належало американському реперові Кані Весто. 2008-го артист з'явився у них на церемонії вручення премії Греммі. Пізніше кросівки продали на підтримку однієї з лікарень штату Орегон. І до останнього вони зберігалися у приватній колекції. Поки що це все. Наступний випуск буде о 9:00. Тоді зустрінемось.